Львівські митці Катерина та Володимир Немири займаються живописом та створенням керамічних скульптур. На початку 90-х подружжя виїхали до Сполучених Штатів. Там прожили 16 років. Потім повернулися в Україну. Зараз вони відкривають спільну виставку під назвою «Чуття образу». Вона присвячена мистецтву сучасності. Зараз треба спішити, відчути час, передати його, тому що росте молоде покоління, яке я хочу, щоб формувало свої не на передвижниках, не на їхніх здобутках, бо це вже було, а на тому, як сьогоднішній час перейде в наступний. Тому ми творимо те, що на душі. В кожній роботі бачення того моменту, в якому ти жив. Чи в радості, чи в горі, чи передача настрою художника. Володимир Немира малює картини більше 40 років. Каже, має стільки картин, що вже і нарахує їх. Але найбільш за все полюбляє ось цю роботу. Вона намальована акрилом. Називається «Брилі». Тут кожен, що бачить, що має, в якому вимірі живе, який має яку душу, серця, то він бачить сам на роботі. Улюблену роботу має і Катерина Немира. Ось ці керамічні статуетки мають назву «Молоді ми молоді». Їх скульпторка присвятила сучасній молоді. Я хотіла передати віру молоді в те, що вона буде щаслива. В те, що перед нею багате і цікаве життя, сповнене творчості. Тому що я вважаю, що щасливі ті люди, які знаходять себе в своїй творчій праці, чи то агроном, чи то той, хто плекає якісь там робить механізми, чи то художник. Побачити усі роботи львівських митців можна у художньому музеї. Виставка «Чуття образу» триватиме до 15 липня. Самі ж автори кажуть, коли повернуться додому, працюватимуть над новими роботами, щоб ще більше експонатів залишити нащадкам.